Україна і Росія обмінялися списками утримуваних громадян. В українському – 150 людей. Український та російський омбудсмени зустрічалися у вівторок у Москві. Людмила Денисова та Тетяна Москалькова домовилися звернутися до президентів з проханням помилувати низку засуджених. Кого саме, поки не уточнюють. 12 липня у Парижі на зустрічі радників лідерів нормандської четвірки також говорили про звільнення заручників. Протягом місяця домовились здійснити обмін певної кількості, як ми назвали, наших бранців. Президент Зеленський говорив про 10 на 10, 15 на 15. В принципі, ми не замикаємося навколо кількості людей. Наша задача – зараз обміняти, практично отримати своїх людей назад і розблокувати той процес всіх на всіх, про який ми договоримо, який до цього часу був поки заблокований. Сильні судоми, кілька днів поспіль і постійна аритмія. У політв'язні Едема Бекірова різко погіршився стан здоров'я. У вівторок його відвідав адвокат Олексій Ладін у слідчому ізоляторі Сімферополя. За його словами, два дні поспіль у медчастині СІЗО не приймали ліків від рідних політв'язня, а таблетки від діабету і хвороб серця у Бекірова закінчилися. Едема Бекірова російська ФСБ затримала на в'їзді в окупований Крим 12 грудня торік. Його звинуватили нібито в зберіганні боєприпасів. Едем Бекіров має інвалідність. У нього ампутована нога, цукровий діабет і хворе серце. Політв'язневі необхідні медобстеження і лікування. Процес проти українця Віталія Марківа – це спецоперація Росії, організована в Італії з метою дискредитації українського опору російській агресії на Донбасі. Про це заявив посол України в Італії Євген Перелигін, підкреслив, для такої версії потрібні докази. Але хто може її оскаржити, коли суд руйнує життя людини без доказів? Два роки Віталій Марків під вартою в італійській Павії. Його звинувачують у причетності до вбивства у 2014 році на Донбасі італійського фотографа Андреа Рокеллі. Прокуратура просила для українця 17 років за ґратами, але суд дав максимальний термін – 24 роки. Марків свою провину заперечує. Адвокати наполягають, що доказів недостатньо. У Києві не раз заявляли – міномет, з якого вбили Рокеллі, не був на озброєнні батальйону Нацгвардії. Закон про статус української мови як державної набрав чинності. Від 16 липня українська обов'язкова для чиновників, представників держслужб, військових, також медиків та викладачів. У побуті українці можуть говорити будь-якою мовою, закон цього не забороняє. Для тих, хто не знає української, зорганізують безкоштовні курси. Деякі норми закону почнуть діяти не відразу. Перехідний період триватиме до 2030 року, аби українці мали можливість підготуватися до їх виконання. Закон сприятиме розвитку українського книговидання, а також радіо і телепередач українською. У вівторок у 20 містах України відбулися флешмоби на підтримку мовного закону.